Новий райцентр – Васильівка чи Енергодар? Адмінреформа викликала суперечки між населеними пунктами. Після укрупнення районів на території Запорізької області з'явився новий Васильівський район з центром у місті Васильівка. Утім, в Енергодарі із цим не згодні. Естественно, ни Васильевка, ни Днепрорудный, они не могут конкурировать с Энергодаром по уровню наполнения бюджета. Считаю ошибочным и то, что Энергодар должен подчиняться административному центру, который несколько раз меньше по количеству населения. Кажуть, саме Енергодар – стратегічне місто регіону, бо тут розташована одна з найбільших теплових та найбільша атомна електростанція в Європі. А як місто районного підпорядкування, вважає депутат обласної ради Тетяна Стулень, Енергодар отримуватиме меншу державну субвенцію, а отже не зможе розвиватися, як раніше. Я считаю, что единственным верным решением – это создание Энергодарского района с центром в Энергодаре. Нужно поднимать вопросы перед местными депутатами о подготовке обращения в Минрегион и с требованием пересмотреть варианты реформирования области.